Влаштували акцію флешмоб та показали виставу. У Сумах долучились до Всесвітнього дня людей з синдромом Дауна, який відзначають 21 березня. Як це було, бачила Ірина Касьяненко. «Вдягни різні шкарпетки» – так називається акція «Флешмоб», яку влаштували у Сумському педагогічному університеті. Волонтери руху «Крок назустріч» розказували студентам про синдром Дауна та роздавали інформаційні листівки. «Я вважаю, що дуже важливо продавати такі акції гласності. Чим більше людей приймає в цьому участь, тим важливіше і тим краще. Це важливо тим, що люди повинні знати, що існують такі люди, що у них є якась проблема і що їм потрібно допомагати. Вони ж такі самі, як і ми. Вони можуть так само ставати акторами, працювати, ну і просто бути такими звичайними людьми. Також можна було сфотографуватись на фоні різних шкарпеток. Якщо ви колись-небудь забували і одягали різні шкарпетки, то ви точно привертали увагу. І якраз це можливість нам відчути себе, як реагує суспільство на інакших людей. А ще взяти участь у конкурсі, який триватиме до 26 березня. Щоб взяти участь у конкурсі, треба обов'язково відмітити крок назустріч в Інстаграмі, бажано зробити фотографію, відмітити нас. І таким чином ви можете прийняти участь. У нас такий серйозний виграш: за перше місце «Пауербанк», за два других місця є для того, щоб сходити в кінотеатр, є такі сертифікати на 100 гривень. А підопічні сумського закладу «Спільнота», що опікується інвалідами, показали виставу, яка називається «Я люблю Париж». Одну з ролей у виставі виконує ось цей хлопець. Його звати Сергій, і він один із сонячних людей. Я дуже люблю грати у театрі. А кого ти там граєш? Я граю сирем, ведмедем, клоуном, дворником. Скажи, будь ласка, а яка в тебе є мрія? Моя мрія? Моя мрія, щоб мир над головою було. Театр допомагає їм жити в колективі, спілкуватися з друзями, спілкуватися з оточуючим світом. Синдром Дауна – це генетичне відхилення, яке спричиняє наявність додаткової хромосоми. У таких людей їх 47 замість 46. За інформацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі з синдромом Дауна народжується кожне 700 немовля. Ірина Касьяненко, Владислав Бурнаков. Новини на ЮАСУМИ.